Зараз ми знаходимося у станиці Луганській біля будинків, які вчора постраждали внаслідок обстрілів. Окупанти сюди випустили біля десятки снарядів. Станом на 12-ту годину ми досі чуємо вибухи на околицях населеного пункту. Це один з розбитих напередодні будинків. Місцева жителька Катерина на момент вибуху була вдома із чоловіком. Каже, на вихідні чекали у гості онуку. Показує зруйновану дитячу кімнату. От внучки на спальні. От все добре, занавески всі. Все, що можна, все, все красиво. Посипали стекла, потім сусіди розбомбили. Ми хотіли к ним біжати, слышимо, сюди летить, все. Берешь и спасаешь то, что осталось. Потому что руки, ноги целые, надо же хоть это спасти. Потому что жить где? Ведь жить где? Я никуда не собираюсь ехать. Я здесь родилась. У будинку Світлани вибиті шибки та пошкоджено дах. Первый раз стрельнули мы. Дочка с внуком, они... Реакция, это сам у нас хороший подвал, молодые, побежали в подвал сразу. А я, ноги больные, пока до ванны дошла. Мы с мужем до ванны дошли, и гу-гух, вот это вот все, два раза. Ну, по-нашему два, я не знаю, ну, нам показалось, как два раза. И все завалилось, все посыпалось, все. Зранку представники газової служби відновили газопостачання, його вимикали через перебитий газогін. На газові труби аварійники наклали тимчасові бандажі. На даний момент, в принципі, у людей газ є, давлення ми підтримуємо. В рабочем нашем состоянии. Но на данный момент, сейчас как погода чуть-чуть наладится, будем уже именно заниматься восстановлением газопровода поврежденного. За словами керівника Луганської облдержадміністрації Сергія Гайдая, відновити пошкоджені обстрілами будинки людям допоможуть за гроші обласного та місцевого бюджетів. Суми компенсації наразі не називає. Ми зробимо зараз спочатку такі якісь аварійні роботи швидкоруч для того, щоб просто не було вже якихось там розбитих вікон, а далі вже будемо прораховувати, щоб це вже зробити капітально. Нагадаю, 17 лютого зранку бойовики почали обстрілювати станицю Луганську. Два снаряди влучили у дитячий садок. Троє працівників отримали контузії, діти живі, без травм. Надвечір окупанти вдруге за добу відкрили вогонь по житлових будинках. Два з них загорілися. Уламками перебило газогін. Олександра Зос, Владислав Уколов та Олександр Голєнко. Новини на Суспільному.